12 на годиннику. Далі про події, що змінили Україну та світ. Я Микола Сирокваш. Вітаю вас. Троє мирних жителів загинули у Донецьку внаслідок ранкових артобстрілів. Про це повідомляє сайт мерії. Люди стояли на автобусній зупинці, коли туди влучив снаряд. Двоє донечан загинули одразу. Ще один чоловік помер у швидкій від тяжких осколкових поранень. Вибухи і стрілянину в Донецьку знову було чути всю ніч та зранку. Пошкоджено будівлю школи. Майже зруйновані кілька житлових будинків. Один із снарядів влучив у машину ДСНС. Один з рятувальників отримав поранення. Українські військові знищили дві установки БМ-21 «Град», два міномети, дві зенітні установки та одну гармату терористів. Про це йдеться у зведеннях прес-центру АТО. Армійці продовжують зачистку в районі Новосвітлівки, Хрещуватого, Ілірії, Маломиколаївки. Триває оборона кургану Саур-Могила, який вже кілька діб постійно атакують бойовики. Тим часом терористи стягують сили до станиці Луганської та продовжують обстрілювати позиції військових. Протягом минулої доби позиції сил АТО були обстріляні неподалік населених пунктів – Вервинський роз'їзд, Маломиколаївка, Васильівка, Каренична. Також не припиняється обстріл з боку Російської Федерації. Так, проти наших військ було застосовано потужну установку залпового вогню «Ураган». Обстріл відбувся поблизу населеного пункту Кутейніково. Російські КАМАЗи повертаються у Росію. Про це повідомляють РІА Новості. Російський кордон після проходження митного контролю вже перетнули перші 7 машин гуманітарного конвою. Решту вантажівок російські митники мають оформити сьогодні протягом дня. Нагадаю, напередодні російська колона гуманітарної допомоги вторглася без згоди України в Луганську область. Українські митники встигли перевірити лише 34 із майже 300 вантажівок. Обама і Меркель занепокоєні діями Росії в Україні. У телефонній розмові президент США та канцлер Німеччини заявили, що введення в Україну російського гуманітарного конвою без згоди Києва є новою провокацією, яка порушує суверенітет України. Вони погодилися, що Москва має вивести свої вантажівки та забрати своїх військових з території нашої держави. І сьогодні федеральний канцлер Німеччини в Україні невдовзі. Вона зустрінеться з президентом Петром Порошенком, а потім з прем'єром Арсенієм Яценюком та мером Києва Віталієм Кличком. Говоритимуть про надання підтримки Україні, поточну ситуацію на Сході та стосунки із Росією. Жовто-блакитний прапор замайорів на Софіївській площі у столиці. В урочистому піднятті державного символу України взяли участь головнокомандувач Петро Порошенко та троє колишніх президентів. Також на церемонію приїхала перша леді з дітьми, мер столиці, урядовці та голова Верховної Ради. 10 років тому другий президент України Леонід Кучма встановив свято, підписавши указ про День державного прапора України. Чинний президент у промові пообіцяв, що український прапор як символ звільненого міста від терористів замайорить і у Донецьку, і у Луганську. Державний прапор гордо знову майорить над Слов'янськом і Краматорськом, Лисичанськом і Северодонецьком, Артемовськом і Константинівкою. Мири чекають катовані бойовиками жителі Донецька та Луганська. І я вам обіцяю, обов'язково дочекаються. Комуністам заборонили масові акції на День прапору у Харкові. Таке рішення ухвалив місцевий окружний адмінсуд на прохання прокуратури. Відтак, комуністам заборонили організовувати будь-які зібрання. Нагадаю, у харків'ян сьогодні потрійне свято. Крім Дня прапору, вони відзначають День міста та День звільнення Харкова від фашистських загарбників. Нові замовлення для українського війська отримав Київський бронетанковий завод. Нині там виготовляють надсучасні бронетранспортери вітчизняної розробки. Понад 20 машин уже відправили на схід, а деякі ще й пройдуть парадом у День Незалежності. Як кують нову міць української армії, бачив наш кореспондент Андрій Засаднюк. Ось це вже майже готовий український БТР-3Е. Його називають «Мерседесом» у світі бронетехніки. Невдовзі цю машину зберуть, і вона відправиться на схід. Потужний двигун, новітнє озброєння та міцна броня. Конструктори запевняють, у своєму класі ці БТРи чи не найкращі у світі. Їх проєктували разом із передовими зарубіжними компаніями, а виготовляють на Київському бронетанковому заводі. Це українська розробка. Він відрізняється тим, що там встановлений двигун.
Mercedes-Benz більшої потужності. Там встановлена коробка автомат, автоматична коробка передач фірми Allison. Там встановлено зовсім інше озброєння, автоматичну гармату 30 мм, автоматичний гранатомет, кулемет і дві ракети протанкові. Корпуси для таких машин зварюють із секретної спецсталі. Для цього одній бригаді потрібно працювати місяць. А ось так виглядає уже готовий новенький бронетранспортер. На заводі його ретельно перевіряють. Випробувальники кажуть, машини якісні. Я водій випробуєш бойових і спецмашин. Танки, да, що БТРи, всю техніку проходить через мої руки. Що іспитує? Як? На що? Мости, що не трещали, мотори, все, коротше, роздатки, все провіряє. Не трещить? Ні. У Києві техніку не лише виготовляють, а й вдосконалюють. Українські військові замовили для своїх бронетранспортерів спеціальний захист. Ось така звичайна на перший погляд решітка може врятувати машину від гранатомета. Тут видержаний спеціальний розмір. Спеціальний розмір, який менший за воронку від гранатомета. І при попаданні снаряда із гранатомета у цю відстань комунікативна воронка, вона деформується і виходить просто фугасний вистріл. Не виходить прямого попадання. Такі бронетранспортери замовляють і українська, і закордонні армії. Національній гвардії цьогоріч уже передали понад 20 нових машин. А зараз готують нову партію. Задля цього робітники працюють понаднормово і отримують премії. Також на заводі ремонтують та модернізують старі танки Т-72. Їх повністю розбирають, лагодять деталі та встановлюють потужніші українські двигуни. Він розбирається взагалі, нічого не залишається. Повністю голий корпус. А потім все по-новому, резьби, все по-новому і починається по-новому збор. Після ремонту цей танк як новенький. Утім, українській армії він не дістанеться, піде на експорт. Адже держзамовлення на модернізовані Т-72 у київського заводу немає. Утім, до Росії такі танки не відправлятимуть. Після кремлівської агресії співпрацю із північним сусідом зупинили. Тепер українські військові заводи шукають нових партнерів та нові ринки збуту. Наразі націлилися на контракти із НАТО. Утім, аби виконати замовлення для нашої армії, деякі договори із іноземцями поки відклали. Припинили співробітництво у військовій галузі з підприємцями Росії і по постачанню до нас комплектуючі, і по реалізації певних комплектуючих чи готової техніки до Росії. Потреби у нашій техніці існує безпосередньо в зоні АТО. Тому по контрактам ведеться робота щодо або перенесення строків, або мінімізації ризиків в зв'язку з невиконанням опцій. Технічно київський бронетанковий завод готовий виготовляти у десятки разів більше машин, а весь український оборонний комплекс здатен повністю переозброїти вітчизняну армію. Але для цього потрібне держзамовлення і гроші, а ще більше молодих фахівців. Андрій Засаднюк, Антон Деркач, ТВАЙ. За 40 кілометрів від Києва знаходиться табір для дітей-переселенців зі Сходу. Вже майже 2 місяці вони живуть у наметах просто неба. Куди планують переселити дітей восени і у якій школі вони будуть навчатися, дізнавався наш кореспондент Ярослав Марченко. У мене от є друг, його звуть Мір. Він дуже добрий чоловік, дуже. Ми з ним гуляємо. От вчора ми слухали музику. Сьогодні ми збираємося. Мені подобається тут дівчинка, йому подобається дівчинка. Ми сьогодні їм записки будемо писати. Артур вже 4-й тиждень живе у таборі для дітей-біженців зі Сходу. Доки батьки шукають нове житло і роботу, малими опікуються професійні психологи і волонтери. Заплановані кілька тижнів проживання тут, скоріш за все, затягнуться на декілька місяців. Незабаром осінь, а там і початок навчального року. Тому Артуру і його товаришам вже потрібно готуватися до школи. В наметах не те, що уроки повчити, а й просто знаходитись дедалі складніше. Деякі діти розповідають, що натягують на себе увесь одяг, аби не замерзнути вночі. Як рішення проблеми, місцева влада запропонувала організаторам табору один з корпусів занедбаного профілакторію. Тут вже давно ніхто не живе, стіни осипаються від першого ж дотику. Проте волонтери обіцяють, що через декілька тижнів вони приведуть цю споруду до ладу і потім переселять сюди дітей. На даний момент провели електричество, в кожну кімнату заводимо отоплення, обшиваємо стіни гіпсокартоном, красимо, міняємо повністю всі окна. Тобто у кожного дитини буде комфортні умови, у кожного дитини буде свій стіл, свій шкаф,
своє місце. Після заселення чиновники обіцяють влаштувати дітей у школу. Ми з нашим героєм вирішили, не чекаючи вересня, самі поїхати у найближчий навчальний заклад і дізнатись, чи готові тут прийняти переселенців. Начальник відділу освіти Вишгородської райдержадміністрації запевнила нас, місць вистачить для 70 дітей. Даний навчальний заклад може прийняти всіх дітей-переселенців, які бажають навчатися або в Димрській гімназії, де зараз ми знаходимося, або у Димрській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 1. Діти будуть забезпечені гарячим харчуванням, а також будуть забезпечені підвозом шкільним автобусом. Звичайно, їм доведеться сидіти на останніх партах. Проте це краще, аніж взагалі не ходити до школи. Майже всі предмети у рідному Луганську викладались російською. І якщо у дітей виникнуть якісь проблеми з українською, їм на поміч готові прийти учителі. Хоча й самі діти вчаться дуже швидко. Як ваплюся, хочеше в школу, щоб вчителя вітати знову. Він розповість про все на світі, уроки з ним яскраві миті. Ярослав Марченко, Зорян Бень, ТВАЙ. Квіткові шедеври у Києві до Дня Незалежності відкрили виставку. 10 експозицій спільної тематики «Єдина Україна». Квітів тут 360 тисяч. Кожен район столиці зробив власну патріотичну інсталяцію. Триватиме подія до 21 вересня. Однією з перших виставку побачила наш кореспондент Вікторія Сенник. Ідея єдиної України народилася ще взимку під час подій на Майдані, розповідають київські дизайнери. А події на Сході закріпили бажання зробити квіткову виставку патріотичною. Ось так на пагорбах Печерського ландшафтного парку і з'явилось 10 різнопланових інсталяцій. Сьогодні, коли у нас такі справи в вітчизні, то дуже хочеться єдності. Єдності, любові, злагоди. Тому ми вибрали берегиню, яка оберігає від бід, від воїн, від всього поганого, скажімо так. Олена каже, на створення жінки-берегині її надихнув монумент Незалежності на Майдані. Прораховували не тільки кількість квітів, а й вбрання, прикраси та символи у руках. Зустріти тут можна і квіткову родину шевченківців, а також гайдамаків. Мені сподобалося дуже з козаками і там, де українка стоїть в національному костюмі з квітів. Саме каже, лучі козаки. Да, дімуля? Самі лучі козаки. Загалом до роботи над інсталяціями долучилися майже 500 ландшафтних майстрів. Самі ж квіти, сорти і кольори у спеціальних теплицях почали вирощувати ще взимку. На папері промальовували деталі ескізів і за ними готували каркаси. Так на цих голубів пішло більш ніж 50 тисяч квітів. Щоб краса простояла довше, всередині неї спеціальний матеріал, наповнений рідиною. Один іншому передає лаврову гілку. Гілку добра, гілку миру, гілку дружби. І взагалі тут така філософії, як людина хоче, щоб до неї відносились, так вона повинна до інших відноситись. А тут лише квіти, за допомогою яких відтворено давню трипільську сваргу – воду, вогонь, землю і повітря. А герб України виступає п'ятим елементом. Ми українці серцем і душею, хай славиться в віках наш давній рід. Ми українці горді, нескорені, попереду у нас іще мільйони літ. Задля такої краси майстри власноруч виростили понад 300 тисяч квітів. Ідея кожної з композицій по-своєму унікальна, але їх об'єднує спільне – любов до рідного краю, гордість за український народ та бажання миру в оновленій країні. Вікторія Сенник, Роман Климчук, ТВАЙ. На цьому все. Більше новин вже о 15:00. Тоді побачимось. Бажаю вам вдалого дня.